Антон, я студент другого курсу ДАТУ, факультет економіки та бізнесу. Рік назад я виходив на цю ж саму площу на захист Сергія Стерненка та на захист свободи слова, одвічної цінності українського народу. Як ми бачимо, за цей рік ситуація на краще не змінилася, ситуація навпаки погіршилася. Я, як молодь, і впевнений, що молодь всього Мелітополю і молодь всієї України буде зі мною солідарна у цьому питанні. Я, як і всі, хто зібралися тут, прекрасні люди, вимагаємо від Володимира Зеленського дати відповіді на наші важливі запитання. Що з Вагнергейтом? З коли сяде Єрмак? І... А я забув, що весна пройшла. Весна пройшла, саджати будемо.